Тварини – не ресурс. У неділю, 15 вересня, відбудеться третій всеукраїнський марш «За права тварин». Традиційна хода одночасно пройде в 24 містах України – від Львова до Харкова, від Києва до Одеси. О 12-й годині мешканці цих міст рушать головними вулицями, аби привернути увагу до проблеми захисту тварин. А ще нагадати про права тварин, що закріплені на законодавчому рівні. Детальніше про вимоги нам розповів ініціатор ходи, голова зоозахисної організації U-Animals Олександр Тодорчук в ексклюзивному коментарі спеціально для 9 каналу. Він запрошує підтримати гуманістичний рух, який також відбудеться і у нашому місті. В Дніпрі марш відбудеться також і о 12:00 чекаємо вас біля ЦУМу. Марш за тварин виходить з 11 вимогами, які стосуються як заборони експлуатації тварин в сфері розваг, заборони хутрових ферм, дельфінаріїв, тестування на тваринах, покарання живодерів за знущання над тваринами. І загалом ключовий наш заклик полягає в тому, що тварини – наші сусіди по планеті, а не ресурс.